Попри негоду, жителі села Комсомольське, що на Миколаївщині, сьогодні зранку перекрили одеську трасу. Близько сотні людей ходили по пішохідному переходу та не давали проїхати жодному автотранспорту. Відтак утворилися кілометрові затори. Чого вимагали селяни та чим закінчилася акція протесту – далі у сюжеті. Майже дві години рух на одеській трасі був повністю паралізований. Черга з автомобілів розтягнулася на декілька кілометрів. Стоит это, но тут тоже люди. Ну кто так делает? Так нехорошо. Жителям села Комсомольське увірвався терпець. Вони вжили рішучих заходів. Своєю акцією протесту хочуть привернути увагу влади до своїх земельних проблем. Раніше нас пускали по всіх полях пасти після уборки, а зараз оце тільки кусочок цієї землі і цю сказали забирати. Ось вже три роки селяни не можуть отримати ділянки під пасовиська. Зверталися до різних інстанцій, однак чули лише одні відмовки. Останньою краплею протестуючих стало повідомлення про розпаювання землі. Її вже забрали, вона вже не вважається не пастбищем, вона вважається як крилля. Зробили, я скільки живу, я корову держу, я на тій землі пасла корови. А ви знаєте, кому ці землі віддали? Хтось вам скаже? Ні, а хто нам? Нас ніхто, нас все секретно. Скільки років в цьому селу завжди було пасовище. Дійшло таке время, я не знаю, хто в цьому винен. Кажуть, що держземлі прийшла, да, вже земля, вже сільський совет за неї не відповідає. І тільки тоді, коли до мітингувальників приїхав заступник губернатора та пообіцяв допомогти розібратися у проблемі, люди розійшлися. Люди вийшли з претензії, щоб кожному чоловіку, який живе на цій землі, достався клаптик землі. І ми, як адміністрація, сьогодні збираємо таке совіщання і будемо допомагати їм вирішити цю проблему. Ініціативна група села Комсомольське для вирішення питання переїхала до обласної державної адміністрації. Там для них влаштували зустріч із землевпорядниками. Ці землі, на які ви претендуєте, є особливо цінними ґрунтами, мають категорію, звертаю увагу, шановна преса, 71L, які не переводяться на погіршений стан і не можуть бути передані вам під пасовище. Земельна ділянка, яку люди вимагають під пасовиська, зарезервована для учасників АТО. Втім, селяни з цим не погоджуються. Коли проходилося ділення цієї землі, значить, було сказано, оце біля села, цей участок, це ваше пасовище. Воно до того часу вже більше 10 років не оброблялося. На базі обласної державної адміністрації створили робочу групу. Землевпорядники, юристи та представники села Комсомольське зберуться за тиждень, аби разом знайти компромісні рішення. Наталя Приходько, Артем Белібов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.